У Т2 МВП, Ярослава жнюк, Юрко Федоренко. Це шоу про події та ідеї, які варті вашої уваги. Сьогодні поговоримо про наші улюблені ютуб канали, про те, чому важливо вчити англійську мову. І також про те, чи всі Сіо успішних компаній обов'язково стоїть негідниками, чи ж навпаки, негідники частіше стоять успішними. Там саме про Сіо буде, чи взагалі про успішних людей. А, ну, Ми можемо розширити. Так, будемо говорити про негідників. Почнемо з чого? З улюблених Ютуб-шоу. Так, так. Ти знаєш, нас згадав пан Євген Щербина в одному з інтерв'ю і. Прямо навіть поприходили люди якісь на ут 2 а це говорить в мене телефон, що повітряна тривога закінчилась голосом Люка Скайвокера. Добре, що ми Дам. в укритті. Він, до речі, Макс Щербина. Макс? Я сказав Євген. Євген, та. ну, так. Ну, так от я знаю український YouTube. Е... У мене був однокласник Євген Щербина. от Звідки? це. Е... Так от. Поприходили люди на ОТ два, сказали, що від щербини Боже дякуємо. Це велика честь. Та. Я, я Такий навіть заслужений діяч українського Ютубу нас хорошим словом згадав. Це Та. дуже приємно. Я, я хотів навіть запостити пару скріншотів і, і в Twitter і написати, що цю тисячу, останню тисячу підписників записуємо. Е... Присвячуємо. Е, але е, ну у нас маленький канал насправді. Але і навряд чи ми комусь приведемо багато глядачів. Але я підтримав ідею про це поговорити ще й тому, що це розмова про смаки і про наш медіапростір, Мені здається, це може бути А Мені знаєш, мені цікаво. Мені цікаво, щоб коментатори в коментарях написали, а що вони дивляться. Так. Тому що, як ми знаємо, половина цього каналу відбувається в коментарях на Ютубі. Краще половина і... може навіть. Так, звичайно. І тому дуже цікаво почитати, що ж там буде. Ну, давай з тебе поснемо. Ти що злідишся? Я знаю, що ти пішов свої підписки на Ютубі. А, зараз будеш а, читати. Давай, від... А давай по черзі: один ну, давай. я, один ти. Бо е, мені давай. тут треба буде гортати. У мене аккаунт, основний з якого я дивлюсь, він підписаний буквально на все. Е, гарний канал, мені подобається називається Рома Геній. Ого, е, він я чув. робить інстаграм Мії ікла. Чувак з Одеси, там багато підписників, величезний канал, але він якось непомітно для мене злетів. Але ну, це якісні, прикольні огляди якихось поп-історій, я б так це назвав. Ну, популярних в сенсі. Тобто це поп. Популярна культура мається на увазі. Так, так. Це, це, типу, як це? Це як таблоїд, тільки по-іншому, чи що? Ну, ну не прям таблоїд. Ну, Твіттер-шречіво що, щось... не оглядаючи. Не настільки елітарно. Не настільки елітарно, добре. Я думаю, ти скажеш, не настільки по-жовтому. Але це ще краще формулювання. І він, мені дуже подобається, як він говорить, як формулює думки, ага. і я за великим рахунком з ним згоден. І там дуже якісний продакшн, і це прям приємний, приємний контент. Слухай, клас є, треба доглянути. Так, добре. Ну я взагалі я не буду нікуди піддивлятися, я історично з пам'яті в мене в голові все поскладено. Я взагалі скажу, що тед колись я дізнався про те, що є такий сайт ted.com, хто не знає, це одна з таких великих щорічних ну, постійних конференцій. Um, а які працюють під слоганом uh, Ideas worth spreading» ідеї що варто поширення. Вони часто запрошують. Ну вони власне запрошують людей, які видатні в абсолютно найрізноманітніших сферах. У них є там свій формат, певна тривальність, певна форма вони подачі. Дотачують виступ до так, стану вони Алмазу. До, до, довгий, довгий час готують доповідача до цього, і ем, потім видаються ролики. Спочатку роблять власне подію, на яку приходять. І там часто ну, люди з, з топ там Forbes 500, Inc. 500. Але так було. Ну, ну, нобелівські лауреати, різні дуже видатні люди. Доволі дорога подія, там кілька тисяч доларів коштують квитки, щоб туди потрапити. І пізніше це все з'являється онлайн. І е, мені здається, я був доволі. Молодим хлопцем, коли можливо рік десь був, 2007-2008, коли я дізнався, може шостий, навіть коли мабуть пізніше проте і я пам'ятаю просто, що я пішов на сайт і продивився всі відео, які там були, і їх от було з чи чимось тоді. Uh, і це мені там за літо десь от я подужав це все. І найцікавіше, що вони були англійською мовою, про що ми поговоримо трошки згодом. Uh, і uh, це, зокрема, мені було просто цікаво, тому що зміст, вміст цих відео був надзвичайно цікавий. А uh, це дуже сильно розширило світогляд 20-річного хлопця, який жив в Києві, власне, щось вже там читав англійською і ходив по інтернету і так далі. Але там вони говорили прямо про теми, які важливі там, для, для світу, для суспільства, е, е, якісь проривні нові ідеї. А, і, м напевно, я надихався там, і форматом подачі, і тим, як люди себе поводять на сцені, а, і акцентами, і тим, що люди вважають, знаходять цікавим, а що ні. А ось такі речі мене надихали. Там. Це було, знаєш, це було відкриття, яке я собі. Порівнював в той час з відкриттям Вікіпедії і чомусь з відкриттям е, геометрії Лобачевського, е, що є просто одним із розділів математики. Але от в мене було таке відкриття: знаєш, я таке враження, коли про геометрію Лобачевського дізнався, що. Е, Ну, от є, для тих, хто не знає, є стандартна наша геометрія, яку якому ми всі в школі вчимо, вона Називається ще Евклідова геометрія. А, а є такий вчений Лобачевський, який є, Згусня, чи Ну, що? можливо, це часи ще імперії Російської, можливо, у нього якісь. Коріння, як завжди, знаєш, це ж тюрма, yeah. тюрма народів, не знаєш, звідки він там. Поза тим, він відкинув одну з аксіом Евкліда, от, на якій будується там на п'яти аксіомах Евклідова геометрія будується, і Лобачевський сказав, що Евклід каже, через точку, що належить на прямій, можна провести тільки одну пряму, яка буде паралельна до даної. А, а Лобачевський сказав, ні, можна скільки завгодно провести. І виявилось, що ця його така геометрія, яка ніби як вигадана, насправді дуже добре працює, зокрема там для. Моделювання польотів у космосі і так далі. Короче, це не так важливо. Важливо, що коли я вперше про це в університеті дізнався, то в мене було таке відчуття, знаєш, ніби від мене щось приховували, і тут я це дізнався. І це такий, о, Боже, як, що? Чому мені ніхто про це не казав раніше? І з і... Тедом було так само. І з Тедом було так само, так. Я взагалі, коли знаходжу гарний канал і бачу, що він вже якийсь час існує, в мене теж є оця така насолода: клас! Мені є, що дивитись на наступні скільки з часу. Та. Твоя черга. Я два хочу назвати. Це про них всі знають, звісно ж. Це телебачення Торонто і загін кіноманів. Я теж хотів їх назвати, але ти <свісно> їх першим. Чому я їх так в пачечку? Тому що у нас здається з найбільше з наших глядачів дивляться якраз телебачення Торонто. І я вважаю, що це явище. Я вважаю Романа Вінтоніва геніальним менеджером. І... Дивився і... він Тонів весь ще тоді, коли <клес> він ходив в костюмі в Верховну Раду. Так, та. і тролив Ляшка, і рибака, oh, yes. і оце все. Там недавно, до речі, про нього вийшло відео. Для мене він, можливо, навіть в чомусь рольова модель. Тому що мені дуже імпонує, що окрім того, що він сам робив прикольний контент, він зміг ну, навколо створити тусовку. І... Я зараз, я не знаю, може це йому було побразливо, але е, він коли пішов воювати, е, телебачення Торонто не стало гірше. Вони змінились з війною, але mm, там да, команда, команда тягне на достойному рівні, е, а він інколи е, повертається, і як ніби ще на якийсь щабель вище е, піднімає, і так. в них там є оцей ну, військовий подкаст. Я до вважаю, речі, це одне з кращих та, класний, розважальних класний, шоу та. на українському Ютубі. Хоча дивитися теж. Ну і до того ж було, але є одне але, яке робив Вінтонів, і До того і потім були градки песик Дужка «Гривня», «Знак питання», Долар нуль. Я здається, правильно згадав це назву. Е, і е, загін кіноманів. Е, я вважаю е, ну, типу, якщо чесно, я споживач не всіх роликів. І мені здається, там до якихось, там, наприклад, про Дудя чи про ну, ці викриття русні, які були на початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що там не вистачає ніби деяких важливих тез. Але загалом він переконливо оці його великі роботи, вони шикарно зроблені. І підтвердження тому остання робота про Івасюка. Космічно, взагалі, я в шаленому захваті від цієї роботи. І, і, я, і, і я серед іншого, окрім продакшену, окрім всієї цієї роботи, окрім того, що вони там кавери, окрім того, що вони зібрали доку з тим, що варто послухати, е, мені подобається, що вони пішли на певну, ну тобто, сценарно, наприклад, було б. Легше і цікавіше зобразити там, його загибель е, крізь призму версії е, про... Зробити драму з По, цього. постановку, так, та. Та, та. але мені здається. Або він... зробити про те, що в цьому винний, як завжди. Так. І, і мені здається, що абсолютно геніально е, якби зробити е, вибрати більш скучний варіант ну, з точки зору е, загальної драматургії. Але при цьому підняти ще й важливу соціальну тему депресії і, і, і все зробити тако. його насправді та, дуже наскучним. І знаєш, це як несподівана розв'язка в фільмі. Так, абсолютно. Давай ти. Слухай, так. Складно все такого продовжити. А м, Давай я скажу ем, щось таке з українського. Ем, я, от ще знаєш про телебачення Торонто хотів таку річ додати: я, зокрема, дивився градки-песик Дужка гривня. Питання долар ем, нуль так. Коли я жив в Штатах, і для мене це був важливий елемент, який допомагав О, залишатись шоку. в контексті. Тобто, так, ти спілкуєшся з колегами, які працюють в Україні, так, ти спілкуєшся з батьками, з друзями якимись, так ти читаєш українську правду і Фейсбук, але. Ось саме, я пам'ятаю, що звертав увагу, що саме це Ютуб-шоу воно доповнювало те, чого бракувало в цих інших речах. І тут іще чому я це згадав? Тому що недавно мені розказали абсолютно історію, яка не вкладається в голові. Мені сказала людина, що взагалі ну, складно, доволі складно її спілкуватися з тими, хто е, зараз не живе в Україні, е, з українцями, які не живуть в Україні, тому що у то них інший контекст і. Ну, Деякі речі вони просто по-іншому сприймають. І я спершу не зрозумів до кінця, а вона мені каже: ну, ти уявляєш, ем, я там говорю з людиною, і я розумію, що вона не знає, що таке контрнаступ. І Я такий, типу, в плані. Yeah. Ну, І ми говоримо про якусь людину, яку ми обоє знаємо. А вона каже: ну, от так от типу, три тижні тому е, ти людина з України. І вона не знає, що готується відключилась, відключилась від... Ну, Це з бізнесу. Ну, типу. Тобто такі речі вони дійсно ем, там, не вкладаються в голові у нас, а, а от е, в Ем, складаються. Це... Якби людина дивилася телебачення Торонто, то вона б знала. Так. Так, але це, це про те, що наскільки важливий цей культурний продукт, який продукує Ютуб, в тому числі для того, щоб людям за межами країни залишатися в цьому контексті, ем... а і ще я б сказав, що е, мені телебачення Торонто близькі по цінностям, їх часто обзивають там ліваками чи чимось таким. Я себе ліваком не вважаю. Але от ці гуманістичні штуки, які вони просували, пояснювали. Це прикольно. Ну мені це цікаво. Та та і я це здебільшого поділяю та та, та. Вони, вони мають по такі прогресивні погляди. Дивись, я е, зайду в небезпечну і малопопулярну тему е, політичних шоу. А е, і скажу, що мені подобається те, що роблять е, Віталій Сійч і Сергій Фурса на радіон В. У них виходить шоу двічі на тиждень, називається Фурсич. Де вони обговорюють е, актуальні е, політично-військові події? А ну, в принципі, це все, що зараз актуальне е, в е, сферах е, сфері новин. Джвіталій е, Сич, це е, засновник власник НВ, Перед цим е, власник кореспонденту дуже досвідчений головний редактор. Здається, е, здається він зараз е, а, е, ну, ну, Кореспондент. Та-та, в, в, в НВ інший головний редактор. Віталь дуже досвідчений медіаменеджер і успішний Аз а Ріфорс, інвестиційний банкір, і вони так динамічно, цікаво, весело обговорюють останні події. Я часто з ними не погоджуюсь, але вони мені все не подобається, тому що вони такі позитивні, класні. І в їхньому форматі я не знаю більше нічого в українському Ютубі. От прям нічого не знаєш. Ну, щоб двоє сама... людей обговорювали, а саме новини? Саме про політику, саме про новини і про ну, типу, політику, війну, слеш. Я буду пачками, бо я дивлюсь, я, на відміну від Ярослава чотирю, я дивлюсь списку підписок, і я б, що в мене буде їх набагато більше, і щоб Давай. не вийшло. Давай. Що це? Значить, ще два. Мокрик і Андрій Колісник. Значить, Мокрик Данило Мокрик він журналіст в Бігусінфо здається, працював потім ще Зараз він працює в Ківіндепендент, і в нього є власний ютуб-канал, де він говорить на суспільно-політичні теми. Він робить такі, як це назвати, проповіді? Мабуть, mm. ну такі сюжети, де якби розказує і задає питання. Е, і він е, ну, такий в дуже хорошому сенсі слова, такий етичний, моральний задрот. Ну, тобто він не пробачає ані яйця по 17 гривень, ані, е, ну, коротше, нічого він владі, і політикам, і суспільству не пробачає, і його позиція така ідеалістична в чомусь, але мені здається, що це прикольна. Ну, Ну, ну це, це цікаво, і, і я цікав з ним слідкувати, і дуже прикольно знято, бо він зазвичай знімає е, на фоні якихось зруйнованих будівель е, в Києві, мабуть, і околицях. І, і, і це ще й візуально цікаво. Клас. А, а Андрій, Андрій Колісник це футбольний блогер, який робить огляди на футбол. Колись в ньому був російськомовний канал, але він після 24 лютого перейшов повністю на українську. Е, і, е, маючи е, 300 тисяч підписників, а в нього десь там було ну 200 плюс, точно це досить з точки зору бізнесу. Це ну, важливий крок. В нього було чимало російської аудиторії. Він казав, що не так вже й багато, але ну, це явно там просто. Ще потім відписалося. Пев, а, певним ситуації? чином там трохи відписувалось і все таке. Але він робить класний, цікавий контент футбольний, і його можна дивитись замість перегляду. Матчів. Клас. Клас. Що, моя черга? Да. А, так. Я маю сказати про ще один український суперканал це Ukrainer. Ukrainer робить абсолютно унікальний контент, мені здається, в світових масштабах. Ам... Вони роблять фактично, не перевинайшли етнографію, як на мене. Вони робили кілька років підряд на з шістнадцятому році. Були засновані. Кілька років підряд робили експедиції Україною. Причому що цікаво, вони розбивали українські регіони не за їхніми зараз обласними назвами, а за. Історичне власне, наприклад, типу там Поділля, Поділля та, там, там Вінщини, і так далі, або там а, Прикарпаття, а, там Приазов'я, Слобожанщина і так далі. А, і вони вишукували в цих регіонах, вони окремі робили експедиції. Та. Ти знаєш, до речі, що кажуть, що термін Донбас, узначення ага. регіони що це совковий конструкт. Ну так, Донецький басейн. Е, та, який, е, ну, Типу, історично людям не властиво. По... Саме по, за цими по, межами. По, ці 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 по, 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 по межах та, корисних та, копалин і якихось тектонічних плит. Ну, тобто, коли тектонічна плита створює якесь природне обмеження, типу гір, тоді так. А в даному випадку це не так. І мені здається, що це, типу, культивували якраз на противагу, там, Поділлю, Галичині, угу. е, Волині. Ну так, це ж так. спосіб розробити, якби. Позбавити людей їхньої справжньої історичної спадщини. Тому поправляйте е, нас не тільки коли ми кажемо на Західній Україні, замість на заході країни, а й коли чуєте десь, що хтось каже Донбас, е, Та, е, Ну тут знаєш, е, людям е, хлібом не годує, дай е, когось десь поправляти, а от словом е, е. Цілий ряд експозицій організував і вишукував дуже цікавих героїв і місця, і локації. Наробив величезну кількість цікавезних зйомок, відео, фото, репортажів. Це все є на їхньому сайті. Це все є на їхньому Ютубі. Крім того, вони зараз е, останнім часом не відкрили взалі своє видавництво і видають свої книги. Е, де, які також фантастичні є українською, англійською на подарунки. Взагалі Українер робить якось у мудріаліці робить своє медіа зразу на 14 мовах, здається, чи можливо вже більше. І там є типу і корейська, і грецька, і чого там тільки немає. А дуже цікава спільнота і організація взагалі. От а з початком великої війни вони взагалі сильно перепрофілювали формат. Вони зробили серію експедицій, які назвали Деокупація. Також надзвичайно цікаві і такі непрості, але, але потрібні свідчення. І вони також зробили серію. Роликів, де вони попросили знаменитих українських музичних виконавців позаписувати пісні про свої міста, які мають бути звільнені від окупації. І там насправді дуже класна пісня про Сімфрополь. От мені особисто супер сподобалась пісня і сучасно наспівую, десь сучасно слухаємо її вдома чи в машині. От там є про Херсон і багато про, про, про що. Тому Юкрейнер гаряче рекомендую. Куба все цікавого, окрема любов це ролики меми війни. Ну, І тобто, знаєш, контент на всі смаки, і складний, і довгий, і простий, і смішний, і дурний все на світі. Це ніхто не буде дивитись. Відкриття, головне відкриття українського Ютубу 22-го року за версією мене. М. Ем Антонюк. Як на мене. Чудова інтерв'юєрка, е класна е публічна персона. Ну, як назвати це? Ну коротше, вона людина з позицією, вона її не боїться транслювати. В неї є свій стиль, вона дуже самоіронічна. У них є сайт-проект з клятим раціоналістом, називається подкаст Асиметрія. Е і він для мене вривається. І от наступний це сам видав і хпзп Подкаст. Е от хпзп Подкаст я вважаю кращим розмовним шоу. На українському Ютубі, і вони ще цікаво, що вони в чистому вигляді розмовне шоу. Тобто, вони і новини не прагнуть обговорювати, і ніби не про кіно, і вони просто про життя. Але в цій розмові ну, виникають такі конструкти. Я інколи як згадую про те, що ну, типу, ми намагаємось щось прив'язувати вважати і його асоціювати з щасливим життям. Але якщо подумати, то справді така річ в Україні це Макдональдс. Це типу, бо, бо ти завжди він десь завжди є поруч. Чи то в тебе весілля, чи ти йдеш на роботу, чи ти звільняєшся, чи ти от десь десь навколо обов'язково виникне Макдональдс. І е, це, звісно, в моєму переказі не, не так смішно і, і прикольно, але ну, вони чудові. І, е, і, і чудовий канал це ніхто не буде дивитись. Дуже класні інтерв'ю. Е, прямо от. Гарно. Я думаю, що це цікаво, що буде на цю підбірку подивитись е, по, ну, через пару років. Я скажу знову: зариюсь в старе і давнє, і дам тобі пачку американських подкастів про космос. Секунду, я тільки хотів на Ему Антонюк наїхати, значить, питанням, чому так мало контенту. Виходить по два тижні немає відосів. Зараз не зараховано. для людини, яка спеціально пішла з телебачення, щоб займатися Ютубом. Виходить відос раз на два тижні. Ну, так тому ще ну, палаючи, як... якісь якісні, розумієш. А, це камінь в чий огород? Ні в чий взагалі просто так. Е, так, про космос. Американські подкасти про космос. Ну, Є Science and Futurism with Isaac А, Я, можливо, його вже згадував. Це абсолютно такий крейзі подкаст. Про науку, футуризм, космос, де обговорюються речі, типу іншовимірні прибульці, або як видобувати водень на зірках для того, щоб будувати сфери Дайсона, після того, як всі планети цієї зіркової системи вже будуть розібрані на молекули, з яких буде побудована вже половина сфери Дайсона. Сфера Дайсона, якщо хто не знає, це такий. Концепт а, сфери з умовних не знаю сонячних батарей або інших механізмів для збору енергії зірки, які достатньо розвинута цивілізація, має будувати довкола зірки для Аж того, щоб а, зібрати всю енергію зірку. цієї зірки там. А, Ну і та, там у нього всякі ці концепти про, значить, шкалу Кардашова, я там дізнався. Це шкала масштабу розвитку цивілізації, в якій значить, цивілізація першого рівня, це та, яка повністю використовує всю енергію своєї планети. А цивілізація другого рівня, це та, яка повністю використовує всю енергію своєї зірки, своєї зоряної системи. А і цивілізація третього рівня це та, яка використовує повністю всю енергію своєї галактики. Oh. Um, там так здається, ти вже почав самі подкасти переказувати. Uh, ну і я просто, знаєш, як приклади того, що там відбувається, от ну і і так далі. Зоряна археологія, типу, або uh, життя в. Під час е, теплової смерті Всесвіту. От в такому стилі, якщо вам подобається, ідіть на цей канал. Е, дуже цікаво, причому, що автор просто начитує свій текст і хтось йому допомагає робити анімації. Анімація взагалі не, не завжди взагалі стикуються з текстом, але воно так весело. І він дуже системно робить цей контент вже роками, якщо не там, років сім, мабуть. Е, колись дуже активно його слухав, дивився. Зараз рідше, але інколи хочеться. А також є. Е, Скотт Менлі і Everyday Astronaut. Це двоє людей, які більше про актуальні космічні події говорять: про запуски нових ракет, про якісь нові розробки, пояснюють, як працюють ті чи інші двигуни ракетні, чи там системи охолодження, чи супутники, чи ще щось. Дуже цікаво, Скотт Менлі також інколи робить якісь розбори за допомогою Kerbal Space Program. Або uh, Space Program, хто не знає, це така суперпопулярна комп'ютерна гра і симулятор uh, космічної програми, де вам дають uh, в підпорядкування цілу космічну програму на вашій планеті. Ви можете будувати, дизайнити самостійно ракети, космічні апарати, літати на інші планети, стикуватися у космосі і так далі. Словом, космічні теми це надзвичайно цікаво, і uh, ось є кілька каналів, які я дивлюсь на цю тему. Канал І ДС. Прямо так кирилкою написано. Так. Це Everyday Care, це загалом рух оцих чуваків-виживальчиків, які носять розкладні ножі, значить газові балончики, пластирі і ага. портативні пилки. Але ну, майже вони... пластуни, але такі та, трошки... Та. Такі трошки... Урбаністичні. урбаністичні пластуни. Такі, та. І канал загалом дуже душна тема, але канал дуже класний. E, і класно зняти, і, і все таке. E, підпільний стендап. Okay. E, просто кращий український стендап. Клас. клас. Теж інколдулісся. Ага, та. um, так, що моя черга? Давай. Um, давай я скажу um, «Історія без міфів. Uh, теж чудовий, легендарний український канал. Uh, там є Владлен Мараєв, його основний ведучий. І засновник, як я розумію, а який напрочуд цікаво розказує про різні історичні події. Я якось, от я знаю, що ти у нас історик. А я якось ніколи я от бач, ніколи особливо не любив історію. В мене було якесь в школі, чомусь в мене було неприйняття і нецікавість до історії, і цікавість прокинулася порівняно не так давно. Ну, тобто, я, я з дитинства знав базові історичні речі в історії України, тому що сім'я, батьки і так далі. Але саме як предмет ну, якось не заходив. У Мираєва дуже-дуже добре виходить. Канал величезний, там понад 600 тисяч підписників, і що вдвічі приємніше і більше дивує, а, ну і, напевно, не випадково, тому що контент дійсно супровий. Так, крутий канал. Е, е, Петро Обухов. Е, це е, депутат. Одеської міської ради від блока Петра Порошенка, чи як там це називається? Ну коротше від Європейської солідарності блок Петра а, Порошенка Ти про в мене позаминуло відео на каналі з депутаткою Київради від Слуги народа. І це я спокутую. Яко, це ні, не я так, все так однозначно так, виходить. Так. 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 Значить, Петро Обухов, він підприємець, айтівець, власник Бонд. Це одне з небагатьох локальних таксі, яке поки опирається, ну там крім уклону, великим гравцям світовим. Але в нього там з'явився формат. Він робить новини Одеси. Короткий дайджест, що відбулося це і... в Одесі. Вони так, та, якщо вам цікаво, здається, немає. Якщо вам цікаво, що відбувається в Одесі, то підписуйтесь і будете знати. Що? у Т2 ми радили? А, ні, ще не встигли. дуже гарний канал. У Т2 я до речі дивлюся, та причому не тільки ті випуски, де ми з Юрою. Але інші випуски також насправді дуже класно. Так, я маю накинути щось контраверсійного, От і я маю сказати, що мені подобається дуже Іван Яковина. Іван Яковина це такий український російський журналіст російського походження, який веде свої канали російською мовою. І десь з 12-го року він в Україні. У нього популярний канал там понад мільйон підписників. Е, є чимало людей, які е, там е, щось не люблять. Е, от е, які кажуть, ми домовились, що ми не говоримо про канали, які нам не подобаються. Просто ми на деякі не кажемо так, це крутий канал. Тому ви можете відмотати та, і я ще і... раз передивитися. От, е, коротше, розказую, як е, я знайомий з Іваном, як вони особисто, е, дуже добре до нього ставлюся. Е. Слухай, а укріплення на електростанції з снігу е, пресованого. Так, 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 та. це, це одна з його ідей була. Е, і у нього багато там таких речей було. Знаєш, і люди говорять, капець, як ти А це він прикалується, до речі, чи він серйозно це? Ну, я думаю, я треба у нього запитати. Е, це все залежить, знаєш, це як мистецтва. А все залежить від того сприйняття. От. А, але я розкажу, чому, чому мені подобається, і можливо, не знаю, чи Іван буде дивитися, але можливо, він нове для себе дізнається також. Мені, по-перше, здається, що люди надто серйозно все сприймають, що вони бачать. Тобто не треба вірити в все, що вам говорять на Ютубі. Знаєш, uh, <т forty hug> um, крім випусків зі стадним, він серйозний. <laughs> <oration Fold> yeah, Як говорив Григорій Сковорода, не вірте всьому, що ви прочитаєте в інтернеті. <Vu> І мені здається, що е, Івана Яковина — це такий просто розважальний контент. От у всякому разі, е, ну я його так сприймаю. Е, і там чимало речей, які він говорить, я не погоджуюсь. Е, але е, мені просто весело слухати, тому що мені е, дуже подобається просто його стиль тролінгу а, всієї русні а, і його такий. А, ця, я, як ти це назвав? мета-сюжет. От ага. мета-сюжет, що навіть Росія скоро розвалиться, там повний кінець. Ти теж був цей серіал Боїнг, щось там шось там, там, де так постійно падає. А ти не знаєш, що це може бути шкідливо. Я просто як видно не дивлюся, але я от пам'ятаю, колись робили. Огляд псевдоекспертів, і зрозуміло, що Іван Яковина він не видає себе за когось, ким не являється, і він не в цьому списку, але там говорили про цього російського Валерій Соловєй, здається, який знаєш, яка в нього риторика. У Путіна знайшли 18-ту пухлину, йому лишилось жити мінус три Солов'ю Про це доповіли його суперджерела, наближені там. От, здається, це телебачення в Торонто гарно підкреслили, що це насправді руснява і псошка, тому що вона пропагує. Не переживайте, все саме розсосеться. Ага, ага. Не треба нічого робити, його ага. вже нема. Угу. Ну, слухай, в принципі, можна багато на що так подивитися, знаєш, як, як, як на Іпсо. Я не майже переконаний, що Іван Яковина це не ІПСО, це просто звичайна людина, така як ми мистроя, який має свій жанр. Ні, і... ну, в нього немає посилу нічого не робіть. Та-та-та. І він просто кайфує, робить свою роботу. Ну, крім того, у нього не тільки про Україну Росію. Він якби там з 12-го року працює, робить свій контент різний. І ну, я, знаєш, на Ютубі він з 12. го але у нього цікаві всі всякі випуски там про, про Китай, про якусь там Америку для людей, які в цьому не сидять щільно. Це е, хороший, цікавий там, поверхневий огляд, як на мене. Е, тим не менш, я переконаний, що багато з глядачів нашого каналу в коментах на, на, нажинуть на мене, можливо, навіть хтось відпишеться через те, що я, я дивлюсь російськомовною, але це не заставить дивіться, мене дивіться. відмовитися від переконань. Завжди в описі є наші особисті соцмережі: мій Twitter, а Ярослава прям і Твіттер, і Інстаграм, і Фейсбук. Якщо ви через його нерозбірливість вирішите відписатись, підіть на Фейсбук і відпишіться <гум> там. Від нього. <гум> Клас. Значить, Маніфест, це спільнота, і я їх не за Ютуб канал згадую. Це дуже прикольна штука. Це знаєш цей сайт? Ні. Вони роблять каталог україномовного контенту. О, і у них дуже класний сайт з класним дизайном, з ка класним категоризатором. Вони там навіть намагаються його монетизувати. Там є ну там, тобто можна прийти і замовити просування себе і він якісно зроблений там зібрані майже всі я у Т2 ти одразу... ти вже одразу замовив просування у Т2? Так? ні ще не замовив а що дорого і, і до речі я хотів ні не дуже дорого там зазвичай сімейний бюджет висить наверху це я до речі хотів запитати можливо серед наших глядачів є ті хто нас знайшли через маніфест напишіть про це в коментарях і взагалі і взагалі напишіть звідки ви дізнались про Т2. 에, тільки не пишіть про Доу. Хто з дову, зрозуміло, цікаво, звідки ще. <с> Ні, хоча стривайте, тоді ми не будемо Хай всі знати. Пишіть, щоб була всі, всі пишіть. Якщо з дову, то пишіть, ну на якому відосі, що вас зацікавило, яка згадка про т два зацікавила, 에, що вас це спонукало. Бо я насправді я думав, як, що двох згадок на Доу, ну, типу, вистачить, щоб всі, хто хотіли, підписались. Я думав, так: ну, на Доу там було 50 плюс тисяч. Я думав, там, 1010 захочуть слідкувати за моїм сольним ага, проєктом. Нічого такого. А там, після першої згадки, я думав так: після першої згадки, тисяч сім підпишеться, ага. потім дві, і потім одна. Е, я так. жартую, я взагалі думав, щоб 200 людей підписалися, але після першої тисяча підписались. І після кожної наступної завжди приходять ще. І мені цікаво, це нові люди, чи тому, що я думаю, що реклама нове так, і розказую. І так, і розказую. так і працює реклама. Можливо. І у Клас, а Ютуб канал їх, вони там обговорюють срачі в українському Ютубі, що теж прикольно і корисно. Гарно. А в Ютубі якісь свої срачі відмінні від Твіттера? Е, та, та, інші. Ну, там якісь звинувачення в плагіаті, чи. Mm -hmm. е, ну, коротше, там є, є. Цікаво. цікаво. Так, добре, е, я повернусь знову до американців і дам зразу серію. Е, серію. Е, теж насправді контраверсійних, е, Подкастів, це буде Лекс Фрідман, Джо Роган і Олен Podcast. А чому вони контраверсійні? Тому що вони регулярно щось наганяють на Україну, а, ну, особливо а, якби за останні там півтора роки. А, за що мені інколи складно заставляти себе далі їх слухати? А, але слухати їх а, цікаво і десь навіть важливо мені для того, щоб розуміти. Температуру про палаті, хоча це є не є температура по палаті всього американського суспільства, але це температура е, по палаті. Такого певного прошарку ми, треба... людей технологічних і людей, які вводять вантажівки для небійників, які слухаються Рогана. Рогана. вони слухають <laughs> а Джо та. Роган один з найпопулярніших та американських подкастерів, відомий своїми дуже довгими випусками. Там інколи три години, інколи п'ять, інколи сім. Цікаві люди, цікаво розуміти їхню повістку, добре зроблений продукт. У Лекса Фрідмана інший дещо формат. Це більш такі розмови про важливе, глибоке, і часто з науковим якимось ем, таким бекграундом. А, і Олекс Фрідман сам каже, що його тато з Києва, мама десь з Москви, десь він сам в Москві народився, де 16 років прожив, а вода себе ну, щось таке поїхав. Гарна російська. Ну, Не те щоб гарна, з відчутним акцентом, але. Українським там... Він ніби не навіть при... він... не ніби він приїжджав до України десь минулого року, навіть зустрічався там з Федоровим, міністром цифрової трансформації, ще з кимось. Він хотів поїхати до Росії, але ми таке враження, що я не пустили чи щось. коротше, він вирішив не їхати. Я, до речі, думаю, що Дуров швидше йому дасть інтерв'ю, ніж Дудю. Ну, таке. да, Я думаю, що Дуров має таку зірку в лобі, що заважатиме йому. От, е, коротше, з Лексом Фрідманом треба обережно, е, як і з усіма іншими. Але там є на інтерв'ю. У нього останнє от недавно вийшло з Цукербергом інтерв'ю, а там є інтерв'ю зі світилами а якби світової американської науки. Спойлер, а. Цукерберг не в такому захваті від еплівського vr шолому, як ми з Ярославом. А, та, взагалі, ну ще пак. Побачимо, Марк, хто з нас був правий. А, і буде нарешті Олен Подкаст, який ми вже кілька разів сварили, тут у наших попередніх випусках, який є? Це троє. А, Інвесторів, скоріше все, так я їх описав би, обговорюють американську політику, технологічні новини, інвестиції, бізнес і всяке таке. Також чудовий за форматом своїм цікавий, цікавий формат цікавий подкаст. Єдине, що, звичайно, його суперпсує... Девід Сакс, з початком z російського z -to вторгнення та з таким-то прізвищем, початком російського вторгнення, він просто eh, якусь свою свою і Трамповську повістку там просуває, яка абсолютно антиукраїнська. No, це знаєш, це, це, це типу а все, що це не зсується. Це воно eh, цікаве. Мені здається, що інколи у них це знаєш по приколу. Ну, типу, це як ми з тобою домовимося, що я буду завжди хвалити Майкрософт, наприклад. Ну ні, у «Девіда ні. Е, ну, Шире, з, з України. Та, там, там все якби серйозно і системно. Е, але якісь інші речі у них не є поприколу. Я зараз стрімко понижу градус е, Самохвалов. Це оці озвучки фільмів, там, де Київська тероборона, рабів до Польщі не пускають. І, і чудові ці вставочки з Стетхемом. Просто дуже смішно не пропускаєш жоден ролик, який пропонує Ютуб. Клас, так. Ну мені здається, я вже майже видихся е, по тому, що я дивлюся. Всякому разі можу щось піддивитись, але навряд чи я щось дуже вже велике Е, Вавилон 13 фільми О, Документалістика. О, Так, ти мені дещо нагадав, так. І, звісно ж, сам канал Грунт. І не тому, що Макс Щербина згадав нас, а вони дуже люб'язно додали скріншот навіть. А, тому що мені справді дуже подобається їх інтерв'ю. І моє его звісно, не дозволило мені знімати інтерв'ю з кимось, щоб мене не було в кадрі. Але у них дуже влучні запитання і цікаві, і дуже гарно виставлено, і, і все таке. І мені здається, це от і до маніфесту, і до цього всього е, якість. Нам дуже важливо працювати над якістю. Ясно, що український контент має бути різний, в тому числі неякісний, але ну, неякісний, можливо, з точки зору ідей, з точки зору продакшну і так далі, треба старатись. Зараз це не коштує дорого, особливо якщо старатись. Тому що інакше ми не виграємо конкуренцію. Довготривало ми не виграємо конкуренцію. І мені дуже сумно. Дивитись інколи от є, є кратше шоу, які залітають на тому, що люди хочуть підтримати українське е, замість російського, і воно залітає, ніби непогано дивляться, і мені дуже сумно дивитись, коли з випуска в випуск не покращують якість там. Це взагалі Хоча, не, не, мають, не та ну, причина, ресурси. ку чому мають купувати українське, бо воно українське так. Да, ми незалежну Україну не побудуємо. Це, це може бути причиною для того, щоб дати фору, для того, щоб, щоб зацікавити, щоб так звернути та. увагу. Та. Але ті, хто створюється, вони мають завжди мірити себе мірками світу. От. І тому, мені здається, надзвичайно важливо. все ж таки а дивитися е, англомовні якісь канали, а дивитися не тільки бути в цій українській бульбашці і а, плюючись і ховаючись, а, там час від часу підзирати в якусь російську бульбашку, чи як це робили раніше, не ховаючись, підзирати в російську бульбашку. Правду говорять, що ме там лемит of your world. Та, тобто межі твоєї мови, це межі твого світу. От, я ще згадав, що я насправді люблю подивитися якісь американські там лейт -найт шоу і ще щось таке. Там є їх кілька різних, всяких, а вони смішні, класні дотепні. І також через них там краще розумієш якийсь американський контекст. До речі, лейт найт шоу двадцять двадцять Яновича. Я коли він запустив це шоу, я подумав: чергова спроба зробити лейтнайт. А я якийсь момент там цікавився цією штукою. Ага. Е, Як воно працює? Так, та, та, це складно, важко, дорого, це, це дуже дорогий формат. І, і, і він це почав робити, і я такий, блін, не вийде. Але я дивлюсь всі випуски, і, е, і от я не знаю, от воно коли з'являється, я такий дивлюся, і там, особливо, якщо ще, там гість, не дуже зрозуміло, хто я такий. Е, Ще а раз по... а потім, себе. уже коли подивився весь Ютуб, та відкриваю і кожен раз отримую задоволення. Навіть від людей, які знайомі. Ну там знаєш, умовно там приходить Вася Байдака. Ну, а я ж його бачу багато де, і типа, і мені здається, ну, ну про що ви? А він бере і робить кльово. І, і прям мене це дивує, і прям кожен випуск все краще, і, і це фантастично. І дивіться, краще і якість це не завжди про картинку. І це не завжди про якісь приблуди ну, там, на монтажі. Е, не завжди якість це коли на кожну згадку чогось у вас щось вилітає на екрані. У нас цього не буде. Е, це, це в тому числі, ну, наприклад, якщо це розмовне шоу, та, е, якість це часто просто вкластися більше в монтаж, щоб вирізати все нецікаве і залишити все класне. Це редактура це теж про якість. І е, до це речі. правда про не тільки про подкасти. Краще це не завжди більше. Та? Краще це. Я зрозумів. Я не, не даремно про це заговорив. Це взагалі двосторонній рух. Тому що ну, дуже важливо для якості це бюджети. І Україна зараз не дуже великий ринок і не дуже багато реклами. Тому дуже важливо, що дуже важливо підтримувати контент креаторів як, наприклад, ви можете підтримати нас, ставши патроном чи спонсором, чи ще найкраще з точки зору комісії, підписатись на баймі кофі і. Але якщо ви цього не робите, Бо, то власне, менше не любимо. В усякому разі, хоча б на цей канал, підпишіться, поставте а, лайк під цим відео, і дзвоник, коментар. щоб нічого не пропустити. І під минулим випуском я зрозумів, що ну, мабуть, дійшло нової аудиторії. Там хтось сказав, типу: Ви чого, ахірєлі, в країні війна, вони донати просять. Ага. Значить, я повторюю: звісно ж, справжню підтримку треба спрямовувати на Збройні Сили України. І на цей канал варто підписуватись, тільки для якщо це для вас справді абсолютно незначна сума. І, і я прошу підписуватись на якомога менші тіри, на які вам буде впадло потім відписатись. От. Тому що для нас, для того, щоб стало планувати розвиток, важливий не так розмір вашої підтримки, хоча, звісно, 5 доларів приблизно 5 разів краще, ніж 1 долар, а як тривалість. Бо ну, якщо 5 доларів, це суттєва сума, краще підпишіться на один, чи два, чи е, якось так. Та ти е, знаєш, я згадав і ще: е, повірте, е, всі ці гроші вкладаються виключно в розвиток каналу. Я скажу, коли настане той момент, е, коли я буду щось залишати собі, але це точно не в ближчі роки. Uh, ну, хто знає, хто знає, може тут зараз після цього відео саме прийде іще з півмільйона та, підписників. на ми 50 на канал. хвилин хвалимо інші ютуб-канали. Uh, так, людям ж буде цікаво це слухати. Uh, знаєш, uh, є ще один uh, класний канал, який я uh, інколи дивлюся, замість того, щоб читати новини. Uh, це канал навіть навіть. Два в якомусь форматі. А, обидва в тему новинарно-політичну. Це канали Миколи Давиденка і Яреми Духа. А, Боже, Микола Давидюка, що в мене сьогодні з прізвищами? В формі. А, та. А, Микола Давидюк, політолог і класно роздає постійно по новинах і аналітиці по цих новинах. А, Ярема Дух відомий тим, що. Я не знаю, чи він заснував. Twitter Україна Україн. але він точно той, хто надав йому форми і змісту, яка у нього є зараз. Там свого часу, десь в 2014-2015 році, коли він почав цим займатися. Про них там і Wall Street Journal писав про те, як Twitter Україна роздає Росні у Твіттері. Це було дуже класно. От Ярема має свій канал, де він е, висловлюється не дуже часто. Я хотів би, щоб частіше було, на всякі важливі цікаві політичні теми. А, також люблю це дивитися е, і слухати. І закінчити, я б хотів на е, культурній ноті. І на сильній такій ноті це канал, який називається Слух, особливо їхня документалка спалах про українську культуру в світлі. До 2014 року і після 2014 року, 2014 е, Надзвичайно успішна, як на мене, документалка з 10 годинних серій добре зроблена. Там, може, хтось там хоче, щоб якось були по-іншому розставлені акценти, але нічого подібного я не бачив. І з великим захватом її свого часу передивився. Всім рекомендую. А в тому числі. А якимось закордонним друзям, щоб дізнатись більше про українську культуру, а я тим часом догортав свій список підписок. Ціна того, що я під час того, як говорить Ярослав, туплю в телефон, те, що список моїх рекомендацій практично вичерпний. І на кінець я хотів порадити канал Доу. От мабуть, всі глядачі про нього знають, але у мене будуть проблеми, якщо я його не згадаю. Гарно, що час поговорити про англійську. Думаєш час? Юра, а чому, чому тебе ця тема так хвилює? Я не знаю англійською. Чому? Ну, я не вивчив її. Чому? Я її вчив, чи вчив, вчив, вчив і не довчив. Дивись, я не можу говорити. London англійською. Лондон is the capital of Great, Great Britain. Britain. Usually I get up at 7 o'clock. <laughs> У тебе дуже добре виходить. Uh, Юра across. клас. <laughs> Продовжуй. I worked on task number 11 <laughs> 17, <laughs> Okay. Е, е, я е, з англійською як? Я непогано читаю особливо технічну е, документацію е, Технічну документацію без словника. Особливо, особливо якщо на C написано. Добре, на чому ти там Чи читаєш? На, на, на CSS, ти читаєш? Добре. До речі, от він мене тролить, а там йому правильно написали, що Counter-Strike Condition Zero можна пройти. Добре, ну, добре. Але добре. я проходив, я обмовився. Я, я проходив ]ено... Quake 2. Я щойно замахнувся не на тебе, а на всіх фронтенщиків. Зараз прийде так. Юра Артюх в коменти, і так мені не О, надає. до речі, якщо про спеціалізовані, то по фронтенду шикарний у Юри канал. І він, до речі, стрімить англійською. О, Ти так, знаєш, так. що він понеділям веде, не знаю, чи як зараз. Раніше він там щотижня робив стрім, і він спочатку робив це, здається, російською чи. не пам'ятаю, а потім таки вирішив, щось йому сумно стало. Він такий, треба челендж. І почав вести англійську. Слухай, я не знав. Клас, але ну я так давно знайомий з Юрою. А ти мені знаєш, що нагадав? Що ми ж ще сьогодні про телеграм нічого не сказали? Випуск майже даремно при футболці виходить. Ого, що би це мало значити. Якщо синя футболка є в кадрі, то колись вона вистрелить. З нею вилетить паперовий літочок. Словом, є такі класні українські хлопці, які роблять No-Name Podcast. І вони багато випусків там зробили англійською минулого року. Хоча, як з'ясувалось, подкаст, в принципі, у них український. Просто вони роблять подкаст про кібербезпеку. Я зараз скажу про них ще І е, Вони запросили мене поговорити про Телеграм. І ми чудово десь на півтори години записали про Телеграм саме з точки зору кібербезпеки і з точки зору ризиків його в цьому вимірі. з усіх сторін. Ну, якщо зовсім заспойлити, от коротко, то. В принципі, в спільноті спеціалістів з кібербезпеки ніхто не вважає телеграм безпечним, тому це є ну, в в робота така. Це в принципі не тема. Так, але Стихран. якщо цікавить цікавиться, то подивіться та Влад стиран там є один з хостів цього подкасту. З ним є випуск до подкасту, один ага. з кращих випусків до подкасту. Він прихований. У нас була така ідея, що треба інколи записувати аудіо-онлі випуски, і це був один з них. Я дуже шкодую, що ми його не записали в відео, тому що там неймовірно цікава розмова вийшла на той момент. Можете його знайти в стрічці і послухати. І там дуже класно. Ми поговорили про. Ну ми там говорили тоді про корпоративну штуку. У мене були компанія, з якою я працюю тоді, проходила певні сертифікації по безпеці. І це ти працював колись у компанії, яка проходить сертифікації по безпеці. Ну, подкуп проходить сертифікації e, по безпеці. Я не знаю, як тобі? <laughs> Але і... зазвичай в цьому нічого приємного немає. Я ж Сіо, я просто кажу, треба пройти сертифікацію треба пройти. по безпеці, а далі мені через якийсь час говорять, що їм прийшли. Тому це було а не, так, а не так. Тебе складно. не змушують усюди змінити паролі на 18 символі, Ні? Ну, це двофакторна авторизація. Ну, ти все. скажеш, навіщо скорочувати пароль з моїх 20 символів до цих 18. -ти? Невже це додасть таке? Ну, слухай, я, я думаю, що в сучасному світі людей, в принципі, має. Бути за замовченням хороші, якби практики в паролях. Коротше, я от не міг не прокламувати той випуск до подкаста. Так, там... але ну Влад в принципі дуже крутий спеціаліст, і там є ще Руслан Кінчук, і Алекс. Руслан і Алекс в Каліфорнії, Влад в Києві. Словом дійсно такий змістовний вийшов подкаст, але тим не менш, це ми з'їхали, тому що вони також роблять багато випусків англійською, і чесно кажучи, я Юру час від часу підбиваю, щоб ми почали у Т два час від часу випускати англійською. Юра поки що не готовий. Я не, не готовий. говорю англійською, я не говорю англійською. Ти, ти прикидаєшся, ти 에... говориш насправді. Ти просто може мило, що ти не віриш. Недостатньо випив. Справді я знаю людей, які такі ні, у мене дуже погана англійська. А коли вони вип'ють два коктейльчики, вони починають англійською просто ж як рідне. Це дуже смішно. Е, це не мій випадок. Е, ну, Так сталося. Я дуже шкодую. і... Е... Дивись, давай Май, я у, розкажу. У мене, у, у мене взагалі колись у мене був колега, з яким у нас була домовленість, що він мав розробити якийсь справді якісний перекладач. Ага. От, е, Віталік, я чекаю. Але, схоже, я, я досить давно почав жартувати, що я дочекаюсь якогось реал тайм електронного перекладу. І, схоже, цей час вже майже настав. Я е, розкажу, чому, е, як на мене, е, вчити мови загалом корисно. Е, говорити англійською е, необхідно. Крапка, е, і як... Е, Можливо, до цього там простіше поставитися, бо як, як у мене це вийшло. Я з усіма тезами згоден. А, Розказую, знаєш, як вийшло. Е, от, до речі, ми любимо про освіту інколи поговорити. І мене завжди дуже дратувала ось ця от теза, коли люди говорять: от мені моя вища освіта взагалі нічого не дала. Мені всі ці синуси косинуси, я їх взагалі в житті не застосовую. синуси Косинус це ж дев'ятий клас чи десятий. Немає значення, Теза полягає в тому, що люди незадоволені освітою, uh -huh. бо вони її не застосовують. Uh -huh. І як на мене, це в корні помилковий погляд на роль освіти. Освіта потрібна для того, щоб розвивати твоє мислення, розвивати те, як ти можеш використовувати свій мозок, і дати тобі показати тобі в яких взагалі напрямках, що як працює, і так далі. А, і так само як матаналіз або програмування допомагає тобі розвинути абстрактне мислення, і мені на, насправді ці вміння супер корисні, супер важливі в бізнесі стали. А, тобто, я думаю, що це не випадково, що в Кремій від долині зроблено стільки успішних а, корпорацій. А, допомогло їх зробити, зокрема, і те, що їх робили часто люди з технічною освітою, і вони їм ця освіта допомагає структуровано дивитися на бізнес, системно його розвивати, системно виправляти в ньому помилки, про що ми в одному з попередніх випусків здається говорили в рубриці компанія як продукт. От. І е, так само вивчення мови насправді будь-якої мови, не обов'язково англійської. Насправді тебе відправляє в цей дивовижний світ всередині твоєї голови і, і, і в світі мов. Який е, показує тобі відмінності і нюанси між значенням слів різних, а в різних мовах, відмінності в побудовах речень, ти почнеш уловлювати е, контексти і, і якісь е, метасюжети а, е, е, краще, ніж ти до цього міг би це зрозуміти. Знаєш, я в якийсь момент, е, е, не знаю, може курс другий чи третій. А мені стало ще цікавою Латина, і мені в руки потрапив якісь, потрапила книжка з латинськими прослів'ями і приказками. Ну, і в мене тато вивчав латину, і він інколи щось вдома таке може сказати. А ти щось таке відповісти? Та-та, приблизно. І, ну і я собі просто по приколу прочитав цю книжку з прослів'ями і приказками. І тут я сиджу десь пам'ятаю в університеті якісь якійсь ці лекторній аудиторії в КПІ, і на парті там щось видряпане латиною, знаєш, що... ти можеш прочитати. І Я прочитав, я такий о. І це щоб клім... прям латини видряпали. Якого сиділи. <рес> <рес> Скоріше за все. Можливо, сам гай Юлій Цезар. <рес> а, я прочитав і я подумав: о, клас! А якби я не знав латини, я б не звернув на це увагу взагалі. Тобто мова дозволяє тобі звертати увагу на ті речі і зауважувати ті нюанси, яких би ти не зауважив, навіть якби в тебе був ідеальний перекладач. Тому що мова це значно більше, ніж просто зміст. Це іще і форма, і це іще і історія, і це походження слів, і це зв'язки між ними, і це підтексти і підзначення певних слів чи понять, чи принципів твоєї рідної мови, які ти відкриваєш, коли вивчаєш якусь іншу мову. Um, і так само, знаєш, як е, е, от, там хтось може критикувати мене за те, що я на співбесідах людей прошу помножити два числа. Але якщо в тебе цих речей немає в оперативній пам'яті чи на рівні кешу, е, то це зовсім не те, е, не той рівень твоєї діяльності, як коли вони є на цьому рівні. Um, oh, От тобто, якщо людина не зможе помножити числа, але обґрунтується німецькою, то можна майже зарахувати. Ні, це просто інший вимір. німецька це добре. Число все одно треба множити. Да? Ну тобто, воно кажуть, якщо ти не вмієш в голові помножити числа, то дивлячись в таблиці в якомусь звіті uh -huh. на якісь речі, які не сходяться, ти не помітиш, що вони не сходяться. Uh -huh. А я помічу. Тому що я такий, так, хвилинку, так тут же ж має бути там, ну, там, ну, 400 з чимось, а не там півтори тисячі. А чому це так? От. Ем, це. Що щодо математики, а щодо мови точно те саме працює. Просто там, якщо в тебе є умовно перекладач, він тобі перекладе, але ти не уловиш чогось, чого, що аби ти пере, уловив, якби сам знав. Ну це дрібниця звичайно. Взагалі, взагалі, мова це супер важливо. До речі, якщо ще говорити про вік, е, бо ну у нас є частина аудиторії, у яких є діти, кажуть по дослідженням. Що е, якщо є можливість дитині заговорити іншою мовою до 9-10 років, то це дуже корисно, тому що там якийсь черговий етап формування мозку. Ну, Але тільки що... якщо це мова, не російська. Е, да. І це важливе зауваження. Це стосується всіх мов, крім російської. Е, от. І... Е... Насправді, насправді, якщо так подумати, то враховуючи, що ми всі знаємо російську, навіть на різниці цих двох мов, тому що ми знаємо ці дві мови, нам, наприклад, набагато легше розуміти білорусько. Це правда, не, не... я сьогодні буквально говорив з дівчиною. Я говорю українською, вона білоруською, От. І, і тут справа не в тому, що білоруська, вона там між українською, вона це окрема мова, але ти просто у тебе гнучкості цієї лінгвістичної вистачає. Польську насправді щоб також з -з зрозуміти. Та. Чому в польській є багато слів, які ти зрозумієш, знаючи російську, ем... не знаючи російську, тобі буде складніше зрозуміти польську. Мене, мене з англійською е, знаєш, що дуже сильно демотивує. Що Це як спорт. Це неможливо взяти, зробити і закінчити. Це треба робити постійно Та ні, це як і постійно инструмент. докладати. Ні, Юра, зусиль. Це, це як арифметику знати. Ну, Ти вивчив в школі, типу, як додавати, множити числа, Я і не вмію, я увагу. не знаю таблиці множення. <рес> Нічого. — Я прям задумуюсь, я завжди так, так додати. Так, е, переводжу ну, в додавання з, і вирішую. 4, плюс 4 плюс 4. А до речі, ти знаєш, оце, це про мову і про ці штуки. Я вважаю, що е, от з математикою, е, у мене було непогано з математикою, і е, особливо шкільною. Е, а коли пішла університетська, теж там ну, спочатку було окей, потім стало складніше. І мені якось викладачка пояснила, що каже: тобі пора починати вчити визначення. Ну, типу, якихось штук. Е, ну, там, к Категорії. Чому? Для кожного N більше нуля, да, існує да, епсилон. Да. коли... коли е, е, ні, ну там або там, оцим називається те, що там ти -ти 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 -ти. Е, е, Чому? Справа в тому, що ти. Ну, Якщо в тебе там нейрон не складається, щоб це зрозуміти, це кльово. Але ті абстракції вони складаються складніші, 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 складніші і так далі. І є. Е, е, Є от якась штука, як, типа логарифм. І от у мене вперше це здається, навіть на логарифмі спрацювало, це ще в школі, можливо, на це була школяра. Це просто ламається да. там. Так, е, да, да. це, до речі, місце, де відвалюється угу. От логарифм, там треба визначити вивчити визначення, да. а потім ти його починаєш розуміти. Да. що Це там просто показник степені, до якого треба підтрим... піднести основу, щоб отримати число. Да. І ти, от з цього, знаючи це визначення. Ти можеш його несвідомо вивчити, а потім воно до тебе доходить. Uh -huh. Ти можеш, наприклад, здається, всі задачки з логарифмами на ЗНО вирішуються з визначення. Ну, mm -hmm. В, в принципі, ну, так, вся, математика, додавати... вся математика вирішується з визначення, якщо не те пішла. Ні, ну я маю на увазі, ну, там якісь формули скороченого множення там, і так далі. Так. Ну так. Складно, так. І така штука, вона працює і, і з іншими складнішими, і тому мова це важливо. Uh -huh, uh -huh. І слова це важливо. Так, ну англійська мова, це. Е... Як не є, але є мова міжнаціонального спілкування, то, що називається Лінгуа Франка. І, звичайно, що ну, знання її дає багато багато бонусів. Я розкажу, що мені особисто дуже просто говорити, тому що мені дуже з цим пощастило, тому що мене англійській мові вчив тато. Коли перед сном він сідав біля ліжка і там кожен вечір заставляв мене 30 хвилин вчити англійську мову. Це людина буде нам щось розповідати про Про те, як важливо вивчити англійську мову. Я плакав, кусався вручався. Та тато казав мені, що ти виростеш і будеш мені це вдячний, за що я йому дійсно дуже вдячний. А я, а я засинав з передачою Володимира Яворівського по національному радіо. Добре, що не з серіалом менти. Це було в іншій кімнаті. Um, так, і е, звичайно, що це мені дуже сильний дало буст і дуже сильно допомогло, тому що ми читали тато ставив мені вимову. Е, і, і я вже в дитинстві, мовно кажучи, там, в 6-7-8 років я там на комп'ютері грав англійські е, комп'ютерні ігри. Потім в якийсь момент мене хтось застукав за тим, що я встановив якусь комп'ютерну гру з російською ем, локалізацією. Мені сказали, щоб такого більше не було. Десь з того моменту грав комп'ютерні гри з англійською локалізацією ем, і. До і речі. Таємно, мріяв про те, що коли я виросту, я засную компанію, яка буде ігри локалізувати українською. Це от ті часи, коли на Петрівці в Києві можна було купити будь-який компакт-диск за 10 гривень. Але днівень. тобі вдома його не можна було запустити, бо він був російською. Ні, там. але там, як правило, були дві мовні версії: англійська і російська. А як, ну, якщо я купував, то я вибрав такий, де буде англійська версія. Ем, але так, ці, ці мрі, мрії це не сталася. Хоча, слава Богу, є люди, які Зараз українізують комп'ютерні ігри. До речі, у мене ж це Нінтендо в сім'ї Ага. І я такий, ну там, якісь, вообще, ну що там за ігри, і, а тут лексика, якась інша трошки. Ага. І я такий оп, і якийсь інтродакшн не зрозумів, і доводиться переглядати. Ага, так, ага, це взагалі дуже стидно. Цікаво, цікаво. Ну, бачиш, можливо, ти так вивчиш. Так? От, можливо, але я скажу, що, що, е, що е, наступний великий буст для мене був: е, це навчання в університеті і пошук якихось джерел, які шукалися в інтернеті, і я прямо заставляв себе читати. Я по перше, я заставляв себе гуглити е, англійською. Тому що до російської було ненависне ставлення з дитинства, а української... та не знайти було українською. Не завжди було був якби хороший матеріал. Та, слухай технічні речі, вони на російською, ну от по програмуванню на фронта, не, не кажи, скільки я співбесідував програмістів, яких я питаю, де ти цепу типу, отримуєш інформацію, він говорить на хабрі, і я хапаю за голову. Та ні, слухай, ну вони все одно вони, коли якась проблема, вони гуглять англійською. Ну так е на якій слежде, але гуління російською закінчується десь на. Третій тиждень вивчення фронтенду, ні, ні. навіть ну, фронтенду по якому багато. Ну я материалів. тобі говорю просто про часи там 2002-2010 роки, умовно кажучи. Тобто зараз буде трошки інакше. Але коротше, яке для себе правило, я читав англійські тексти, і як тільки я бачив незнайоме слово, я зразу ж я дивився словник. Добре, що на комп'ютері це дуже швидко зробити через якийсь копіпейст швиденький і я ще хотів сказати, що ну, всі знають, мабуть, уже не модно да, казати, що граматика це не важливо, а важливо багато слів знати, mm. бо граматика дуже важлива. Я е... не знаю, я, я не чув цю тезу поясню. Ну, насправді ми дуже багато. Знаєш, що смішно здається, я про це те, що зараз збираюсь говорити, колись прочитав на хабрі. От е вибач, <laughs> ну ми всі грішні, Юра. <laughs> ну там, там просто пояснювали, що ми насправді з, ми можемо зверхньо ставитись до граматики, і ясно, що ми можемо простіше говорити, але коли мова йде про розуміння, ми інколи дуже багато е витягаємо з контексту, з форми того, що сказано, і саме з граматичної частини. І, Ну, тобто, оці всі штуки, ну там в кожному реченні ми можемо говорити неправильно угу. там п'яту частину слів, але зміст буде зрозумілий, якщо форма правильна. А форма цього всього це якраз і є граматика, і, і тому оце ну типу, якщо ви гарно розумієте граматику англійською, то набагато легше розуміти. Так, але знаєш, мені здається, ну знову таки, мені легко говорити. Але мені здається, секрет в тому, щоб просто робити це. Просто старатися говорити, читати, слухати ти, ти все дивитися. Одно нічого толкового не порадиш. Я а себе глядачі, заставляв: ну, наприклад, шести років, ти тато заставляв. On, То ти okay. взагалі такий. Просто буквально народиш. Шкільний рівень, шкільний рівень. Не розумієш? Тобі як в Зімова фах, тобі прошили англійську, просто стрічечкою. Жодних зусиль поплакав він шести. Навіщо, навіщо я про це розказав? <рес> <рес> Тепер ніхто мені не повірить, а я хотів ще сказати, Ні, що сказати. Можливо, ти надихнеш когось бути таким же хорошим татом, як був ти. Коли в тебе є нагода поговорити я з кимось без англійською просто. мовою, коли є нагода, говори з цими людьми. Е, так, з наступного тижня. <рес> Тут е, Юра робить невеличкий референс до невеличкого секрету, який знаємо лише. У двоє. Нас, а давай ми не будемо говорити хто, але ми скажемо, що ми в суботу, цю, тобто так. вже для вас минуло. Е, якщо щось не пішло не так, записали англомовне інтерв'ю, е, і ми його викладемо дубльованим на канал. Дубльованим тому, що, українською мовою. Дубльованим так. українською мовою. Так, е, чому? Тому що цей канал, він... Е, в тому числі і про ентертеймент. Я вважаю, що не треба глядачів напрягати. Ні, безумовно, але, але буде можливість але, подивитися його в для... оригіналі. Для спонсорів Ми опублікуємо посилання на мову і оригіналу. Може, не тільки для спонсорів. Та давай тільки для спонсорів. Ну, бо розмиються перегляди, і буде ну, мало добро. і там, давай, і там. Давай, це хороша мотивація. Потім колись може, але ну не цього року, вже після перемоги. Добре, домовились, як скажеш бос. Um, от, Коротше, не знаю з, з тих речей, які мені допомагали, це, звичайно ж говорити з людьми. Тому що дивитись фільми Там всі можуть і читати субтитри і так далі. Але говорити з людьми і живе спілкування, тільки бачиш якогось вестерна, зразу нападаєш на нього і починаєш з ним говорити про все на світі. І допомагає. От, до речі, танці. Там коли мені, мені було років 20 чи, що, коли я почав займатися танцями, і там є багато міжнародних подій. А і ти їздиш, і це тебе стимулює говорити більше англійською. А от що ти подорожі не любиш? Я зрозумів, Юра. Складається. Юра, я знаю, як тебе замотивувати. Я Щоб добре їсти, щоб добре їсти в подорожі. Це відсилка до іншого запису, який вийде пізніше. Потрібно вчити англійську мову. Юра. Ти знаєш, як в наших ресторанах, вибач, зараз спаржу називається. Знаєш, Як? відкриваю меню ресторан, там написано аспарагус. Який в сраку аспарагус, це спаржа українською мовою. Е, дивіться, я всі його поради по вивченню, знецінюю, е, і не вірю їм. Але якщо через, серед глядачів є люди, які якісно вивчили українську мову е, після 30 років. Українську чи англійсько? Ну, Але українська теж цікава, справді. Е... <реш> Нікому не завадить, підівчити. До речі, та, на роботу я людей не беру, які не можуть українською нормально цьому, е, говорити. Тобто раніше люди такі: а нічого ж я на русском, ну і такі, такий фляха дістала. Ну, типу, говори як тобі зручно. А тепер у мене от зменшилась кількість цієї толерантності, Я такий: та ні, у нас якби немає. В, в роботі треба говорити українською. Якщо не можете співбесіду провести українською, то якби вона не підходить. А якщо ви вивчили англійську. Після 30 -ти. і гарно нею володійте. Розкажіть, як ви це зробили, люди сталевої волі. Нам треба якийсь челлендж зробити для тебе, Юра, і має бути якась нагорода тобі, якщо ти вивчиш англійську на рівні хоча б c 1 C1 е, 1 це скільки? Не знаю, що це скільки. Коротше, це майже вільно. Якась нагорода. Май майже вільно, так. Власне, я ні з чим не можу посперечатись, але це завжди питання пріоритетів, і класно, якщо це в дитинстві вирішено. Я не вважаю, ну, типу, я жартую про те, що тобі вона досталась даром, але я розумію, що це не так. Взагалі, ну, будь-які інвестиції. Це Магнус Карлсон казав, найвидатніший шахіст всіх часів, мабуть, і народів, наш сучасник. Я чув, як його інший шахіст цитував, про ну там, там ж багато в шахах сучасних зводиться до знання якихось готових комбінацій тюдів і все такого. І е, Магнус сказав, що до 18-ти рік за три. Е, бо я е, зрозуміла та думка, так. що все, що ти вивчиш тоді, ти можеш більше поглинути, і воно надовше залишається, і, і, і так далі. Але. Але якби ми ж віримо в розвиток людей. Тому, можливо, навіть і я знатиму когось. М'яз навчання, мені здається, його важливо і корисно також тренувати. Ой, час від До речі, в мене атрофувався м'яз навчання. Про це можемо якось окремо поговорити. Я не вірю в навчання. Цікаво. О, це страшно. Слухай, У мене у нас ще дві теми в загашнику про, про ідеї і інновації для навчання. Я просто та. завжди роблю теми по освіті, тому що. Тому, і так що багато про, і це так говориш. Багато про освіту, та. Давай, але поговоримо про це. Про м'яз навчання треба буде, бо я зі Стадним про це не зможу поговорити, він на мене буде презрительно дивитися, а ти може ні. Я толерантний абсолютно. Бачиш, я навіть. Те, що ти не знаєш англійською, бачив в цьому не недолік, а можливість. Переходимо до останньої теми на сьогодні. Так, поговоримо про те, про негідників, як ти говориш. І чи бувають, вони, чи бувають успішні люди нормальними. Так. Англійською мовою це звучить в мене в нотатках. Це записано як are all the s are all the successful CEOs assholes. No, «assholes» – це типу дупі, Але е, я, я знаю. Це, слово, це слово означає придурок, напевно, а, а, або так. або негідник. Най, най час частіше перекладають як придурок. Але я би його перекладав як негідник. А що тебе наштовхнуло на ідею про це поговорити? Це просто, знаєш, один з таких насправді, анекдотів, які, які я час від часу типу, розказую друзям анекдотів не як в сенсі жарт, а як в сенсі якась історія. А, і у мене. Один з цікавих досвідів за часів мого життя в Кремній долині був, коли в якийсь момент я вирішив, що добре було б мені знайти якогось ментора, як мені в ролі CEO подкубу. і власне цією задачею задався. І впродовж двох тижнів поговорив з п'ятьма, надзвичайно. Успішними підприємцями, спеціалістами, називаємо це так. Тобто люди, які там продав компанію там за мільярд, продав компанію за 300 мільйонів доларів, побудував. Це саме управлінці були, так? Так. Побудував у одній з найбільших корпорацій у світі. Один із найбільших додатків мобільних у світі, яким всі користуються. А... Ну, от такого типу люди. Я десь за два тижні з п'ятьма такими поговорив, причому по різних містах, вони були розкидані. І я після цього приїхав в абсолютній депресії, тому що я розумів, що жоден із них, я не хочу з ним дружити, не хочу точно, щоб мати цю людину як ментора. Не хочу взагалі мати нічого спільного, не хочу уподібнюватися. Тому що всі ці люди мені зі спілкування здалися негідниками, людьми з дуже далекими від мене цінностями і з ну, відверто злими такими нетолерантними, не нелюдськими якимись системами координат. І я, я був ну, реально в депресії, дуже сумний. А і я вирішив поділитися своїми переживаннями з рекрутером, який мені незадовго до того допоміг найняти, ну, може, за рік до того, одного з топ-менеджерів наших в подкубі, там VP of Engineering, який перед цим працював там десь в Амазоні, в Філіпсі, і, там ще в якійсь великій компанії сумно дуже іменитий А, і ось цей от рекрутер, або як він називається, executive recruiter, Тобто рекрутер, який саме спеціалізується на топ-ролях, його звати Ніл Сімс. Він дуже мій хороший товариш. Ми з ним досі товаришуємо. Він вже вийшов на пенсію. ну, Він тоді вже був в якомусь поважному віці. Я не знаю, років 60, може плюс. І він, коли почув, я йому там коротко, мабуть, якомусь Facebook-повідомленню, чомусь такому сформулював цю проблему. Він коли її почув, він каже: О, клас! Ярослав, треба зустрітися. Я йому просив просто зідзвонитися, порадитися. Треба зустрітися, це дуже важлива тема. І ми зустрілися з ним, я йому про це розказував. А в чому це взагалі виражалося? Ну, от, наприклад. Приходжу я на зустріч з чоловіком, який там продав свою компанію за мільярд. Він погодився зі мною та, зустрітися, виділити час. Тобто він вже вже відкрити, щедро, класно. І... Е він там мене заводить в свій там, якийсь кабінет, саджає мене там десь на якийсь стілець, а сам сідає на барний стілець, щоб бути вище за мене. Ну, там Сидіти там, не знаю, на 30. Ну, може, не для того, щоб бути, але він є вище за мене, сидить uh -huh. на 30 сантиметрів вище, хоча стільців довкола <голу> вистачає. І це, знаєш, такий перший дзвіночок був думаю, слухай, ну, якось дивно. І ми починаємо говорити, і, знаєш, там звучить просто треш за трешем. Там звучить якась мізогінія, така, типу, неповага, зневага до жінок. І це в Америці, знаєш, це, типу, на західному узбережжі, де здавалось би всі такі прогресивні, ліберальні. Я його питаю: слухай, ну, а як от ти там вирішив там, там в цьому напрямку рухатись, от, робити і то-то, і то-то? А він такий, «Because I just hate these fucking losers. І він починає. Я ненавиджу цих лузер. Це, це... Він що ти починає припадаєш. говорити про своїх, про своїх колег по цеху, ага. про інших підприємців, які роблять, можливо, якісь конкурентні продукти. Вони, вони всі нікчем, вони роблять такий дріб'язок, Я амбітний, там Ла -ла -ла". А... І, і він починає говорити про одного іншого СІО, а, і він каже, he's a whining loser, piece of shit, що щось таке. Ну, і це whining, типу, скиглячий. А, і, ну, митик, просто нитик, так. Та, обзиває його останніми словами. А цей е, чоловік, про кого він, ну і я з тим Сіо, який все поводить як а, як нагідник, а, як асхол, я з ним типу перше, вперше бачу в житті. Uh -huh. Але цей, кого він зараз ображає, це мій товариш на син давній. І я такий слухаю це я кажу: ти знаєш, я з ним спілкувався, він ніби нормальний хлопець. Це такий, а, ти, типу, не шариш? І, е, може, іде... людина, чи може вона зі Східної Європи просто? Ні, ні, він не зі Східної Європи, він американець і знаєш такий потік лайна. Я думаю, ну мало що може він там не в дусі був сьогодні, може не з тої ноги встав. І тоді я їду саме там... — Саме токсик, і... так? В цьому не, не було конструктивної критики чи та. чогось такого. Я звичай ще, ще з одним отримую те саме тільки в профіль, там, знаєш, з іншого якогось боку. А, ось такі от потоки цинізму і людине А, Зустрічаюся з тим, кого цей перший а, називав не тільки лузером. і Він говорить: а, та він не вдаха, я міг би його компанію купити запросто для цього, який його ображав. Ну і про тому, що я сам не згадував, знаєш, і не схоже, що між ними є якийсь там міжособистий конфлікт, тому що вони всі одне на одного, ось так от. І з цим я приходжу до, до Ніла Сімса, ну майже як до психолога. А Ніл Сімс це людина. Знаєш, я коли вперше коли його зустрів, а я сказав, що це найкрутіший а, спеціаліст зі сфери професійних послуг, якого я коли-небудь бачив в житті. А я бачив чимало їх, тому що ну, по-перше, я працював сам в кількох агенціях. У мене був свій агентський бізнес я працював працював продажі. Ну, в Україні бачив купу людей в цій сфері, і в Штатах також ми наймали різні там піар-агенції, ще когось ну, потрапляєте в списки тих, кого проінвестували. Там черга тих, хто хоче вам щось продати. Мабуть, та ні, ну звичайно. Ну там справді ну, не тільки в холодних контактах. Ти просто, коли займаєшся бізнесом, в тебе є купа підрядників, які тобі ті чи інші послуги надають. Справді навіть інвестори це в якомусь сенсі сфера, що надає послуги венчурні інвестиції. І оцей ніл. Він такий, що там йому років там 60, і він, знаєш, він абсолютно розслаблений. Він слухає тебе, і він, ти якісь запитання здає, і ти розумієш, що він досконало знає сферу, в якій він працює. Він абсолютно розуміє твою ситуацію. Він бачив таких, як ти, дуже багато. і Він знає, які чіткі питання. Він знає, що він буде робити. Він знає, який він тобі дасть результат, скільки це коштуватиме грошей, скільки це забере часу. До речі, американський рекрутинг це дуже дорого, екзектив рекрутинг. Я те... хотів спитати, скільки, типу, піврічної 30... зарплати? 30% від річної 30. зарплати. Ну, тобто, уяви собі, що річна зарплата це 300 тисяч доларів. Тобто, ти заплатиш іще 100 тисяч доларів людині, яка знайшла цю людину. Ну, в піку о оцього дефіциту розробників. Вважалося, якщо ми говоримо про екзекутів ролі, тобто ми не говоримо про розробника. Та, хоча є розробники, які зараз тільки отримують в, в, піку, в піку оці кризи найму розробників, вважалось так, що якщо в долині там хтось з біктеку купує компанію угу. і вартість компанії, е, типу, е, це кількість мільйонів е, співпадає з кількістю співробітників, це, то, хайр. то, то це була хайрінгова та, покупка. Так. Та, так і є. Та. Це формула. Кількість інженерів помножити, не, не співробітників, зазвичай інженерів помножити на 1 мільйон доларів. Е, так, але тут важливо, що тут спрацьовує мультиплікатор, що вони вже є командою, ну так, а та, вони спрацьовані, та і так далі. От е, і словом, е, це Ніл Сімс він мене вислуховує. Е, про, і, і, ну і моє. Екзистенційне питання, воно в чому полягало після цього всього? Воно не в тому, щоб поплакати, Нілу, що «слухай, всі такі жахливі та і де знайти хороших. Воно полягало в іншому. Я не, міг, я не міг зрозуміти, це негідники мають більшу ймовірність стати успішними, чи люди, які стають успішними, стають негідниками. Угу. І от, от цього я не міг зрозуміти. У мене не було б чи треба самому таким ставати. Я розумію, що, типу, якщо це ціна успіху, то я не хочу такого успіху, скоріш за все. Я не хочу бути таким, як вони. А, і я це питання задав Нілу, і він дуже оцінив це питання, його постановку. І він сказав абсолютно вражечу річ. Він сказав: Ти знаєш, іще років 10 тому у мене було таке правило. Якщо Сіо не є негідником, я не буду з ним працювати. Бо це значить, що він не буде успішним і я не зароблю з ним. Розумієш? Ага. Ну, тобто, у нього підхід був не такий, що він там може там, одну якусь роль закрити і так далі. Йому цікаво працювати з Сіо, з тими компаніями, які він бачить, що будуть системно успішно ну, зростати, які йому багато бізнесу проведуть, ага. повторюваного. І я коли це почув, я такий, ого, ну нічого собі. Кажу, слухай, чому так? Він каже: ну, знаєш, там, ті Сіо, з якими я працював, там, Стів Джобс, Ларі Елісон. Я такий хвилиночку, хвилиночку, Ніл. Ти працював зі цілим Джобсом. Він Каже, так, ну так. Е, ну, знаєш, без усякої там, награності чи ще чогось. Йому кажу, слухай, інша людина би на, через П'ять хвилин після нашої першої зустрічі раніше ніж про веганство, Відкриваючи та, двері ногою, сказали би: Я працював зі Стівом Джобсом. А він ось такий абсолютно скромний. А він зі Стівом працював, коли у нього був Next, І ага. він сім років пропрацював, ага. займаючись рекрутингом, напряму спілкуючись з Джобсом. Тобто, ну це знаєш, це приблизно як ветерани Другої світової війни в моєму в моїх очах та, та, таких та, та. людей, типу на пальцях перерахувати, які працювали з Джобсом. Ну і у Джобса це був найкращий період в житті, прямо скажемо. Не найпростіший та або Ларі Елісон коротше, і Джобс і Елісон два просто хрестоматійних негідники з точки зору історії Кремльової долини. Але Елісон це засновне коракло. І ми з ним так посиділи, поговорили. Він поговорив про те, що таке, що це міняється, так та, він поговорив про те, що це стає краще. Ми спробували знайти Сіо в долині, які ну тогочасні. це було, ця розмова була, може років 5-6 тому, 5, може, які є успішними, але не є негідниками, є хорошими людьми. Нам було складно. Тобто я називав людей, а він так, знаєш, так нічого не казав, але такі верозовлення. Прямо типу... як я про деякий ютуб-канал такий так, вираз обличчя, що, типу, а давай, можливо, щось інше скажи. Слухай, О. ну це... ти знаєш, я не, не спілкувався з багатьма SEO, але є така штука, що частина людей, якими я захоплювався ну їх успіхами в якихось сферах, це часто були люди не вони швидше були дуже успішні в якихось вузьких е областях. Вони при знайомстві не виглядали щасливими. Вони ну, не, не завжди були там токсичні щодо інших людей, угу. але щасливими їх було не назвати. І, і це така штука. Ну, е -е, я теж думав про те, а чи це не ціна, яку треба сплатити, щоб досягати таких успіхів? Так це що, виходить за гроші щастя, не купиш? Е -е, виходить так. І що? І світ... ні, ні, і світ, не ти... чорно-білий. Ти купиш гроші за гроші щастя, просто в цій дорозі втратиш душу. О, це складно, це тяжко. Може не завжди, може можна, все-таки якось душа може врятуватись? Мені здається, що як мінімум цікаво спробувати. Знаєш, я маю сказати, що на цьому мої пошуки відповіді на це питання не зупинилися. І я знайшов кілька непоганих відповідей на нього, як мені здається. Одна була просто спостульована кимось як максима, і вона звучала приблизно так, що для, для того, щоб перемагати і не бути негідником, тобі треба бути відсотків на 20 кращим, ніж ага. для того, щоб перемагати, будучи негідником. Інша відповідь на це трошки довша і трошки складніша. І вона. Загалом трошки торкається теорії ігор, уяви собі, що в тебе є будь-яка абстрактна гра з певними заданими правилами. І от один гравець вирішує, що він не буде дотримуватися цих правил. Ну, виглядає так, що цьому гравцеві буде простіше виграти. <візь> він отримує перевагу, так. Правда? І е, е, якщо це так, фактично, коли ми говоримо про. Ну, якусь моральність, цінності, принципи, що є фактично, що значить не бути негідником, значить дотримуватись цих речей. так? Це певні правила, яких ти дотримуєшся. А якщо всі інші грають, не маючи цього обмеження, то виходить, що ти граєш як з одною рукою зв'язаною за спиною проти них. Але якщо це так, тоді виходить, що просто з точки зору. Там, роз, розглядаючи світ як, як генетичну певну структуру, люди, які е, грають без правил, вони мали би вигравати частіше, і відповідно частіше вигравати, більше приходити до влади у світі. Їх, їхня популяція мала би зростати. Я не можу не пожартувати, але чомусь вони не так добре розмножуються. Чомусь так, чомусь не так добре. Чомусь світ ми не можемо сказати, що світ безумовно стає гіршим. Угу. Більше того, один якраз із е, доповідачів на конференції TED, е, такий пан Робінсон здається, не пам'ятаю його імені. Шведський е, статист. У нього є кілька відомих виступів, де він показує, як світ поступово стає кращим на масштабі минулих п'яти століть, наприклад, як зменшується дитяча смертність, як зменшується кількість відсоток людей, які живуть за межею бідності, і так далі. і так далі. Цілий ряд різних у таких метрів. Мені здається, це пояснюється тим. ну, А, а, а яка є наша перевага, там, наприклад, як виду у дикій природі? Колаборація. І з тими, хто якщо, грає за якщо правилами ти, більше. Якщо ти негідник, дивіться, негідники дуже добре кооперуються тільки в кіно, mm. тому що насправді нам малюють позитивних персонажів здебільшого з гарними рисами. Справжні негідники вони одинокі. Ну, тому що якщо він негідник, то ну, він не підпускає людей, він не притримується принципів. Теж дискусійно, інколи люди якраз Союзи. люблять з такими тусити. Ну, он на Путіна подивись, класичний, не класичний да, негідник. У нього дуже багато союзників. А, Прямо... Ну, його бояться просто. Через це у нього якби, союзників багато. Ну, є сила, є влада, є страх, є гроші. Таким чином, негідники отримують союзників. Не таким чином, як, е, умовно кажучи, люди, що живуть за принципами, входять в союзи, Слухай, базуючись на цих принципах. Якби на цій планеті стратегія Путіна виглядала б глобально виграшною, я б е, попросив зійти з цієї планети. От, е, бачиш, і, і мені тому, здається, це все от... ж колаборація, тому що команди хороших людей сильніші, ніж е, о, одинаки, які порушують правила. Е, ну, це іде проти ось цієї от е, генетичного погляду на світ, та? тому що раз е, люди з е, без принципів мають вищу ймовірність перемоги. А, ніж люди з принципами поки їх... не домовилися. Ну так їх мало би ставати типу, більше і більше і більше. Але емпіричний наш досвід він свідчить про протилежне. Ми бачимо, що світ стає кращим, що негідники у світі все ж таки не перемагають і негідні стратегії не стають домінантними. В такому разі проаналізувавши там останні століття, ми можемо прийти до такого висновку, хоча всі шанси були. Шанси були неодноразово і продовжують бути. Ну, це не те, що нам пощастило, і не було шкідливих ідей і поганих людей. Так, але історично умовно добро перемагає. Хтось може звичайно сказати, що це питання нашого сприйняття, що таке добро і що таке зло. Гітлер, Сталін та Путін. Так, ну так, але хтось може сказати, що той світ, в якому ми живемо зараз, ми сприймаємо добрим лише тому, що ми в ньому живемо. Умовно кажучи, якби в другій світовій переміг. Там Гітлер або якби Сталін захопив решту Європи, а то ми би жили зараз при комунізмі і казали би, що це все класно. Що також цілком е валідний аргумент, що, скажімо, є оця спотворення угу. сприйняття з середини світу, складно об'єктивно про нього судити. Але тим не менш, те, що ми не живемо в абсолютному якомусь е в абсолютній пітьмі. Дає мені надію а, і а, дійсно наштовхує мене на ту думку, про яку ти говориш, що довгостроково стратегії негідників програють, а стратегії людей з принципами виграють. А і тому а, у всіх у нас а, є а, якби надія, а, і тому а, є сенс притримуватися принципів і бути порядною, достойною людиною. А, і не гнатися за якимось ефемерним успіхом всупереч своїм переконанням чи біжучи по головах. Більше того, компанія Apple стала набагато успішнішою без Стіва Джобса, ніж з ним. Ну, Якщо подивитись на цифри. Цікаве спостереження. Е, і... і Тім Кук... Власне, відомий, як на мене, саме тим, що він дуже такий е, гуми, гуманний. Так. Е, ну він кажуть, буває і... жорстким, але от який щодо... менеджер, який розділяє, він зразу знаєш, він зразу призначив велику екзектів команду. Зразу відмовився від цього такого галоманії присутньої джобса. І я забув сказати одну штуку. Одну штуку про Тед. Я прям аж палець загнув, щоб не забути це зробити. Давай це буде бонус для тих, хто додивився. Не треба, чи я це говорив? Про те, що не треба плутати TED і TEDx? Ні, ти не говорив це. Не говорив. Значить, TED – це оригінальна штука. TEDx – це франшиза. Тобто, якщо ви бачите TEDx, це значить, що хтось по мотивам великого теда зробив щось в своєму місті. Е, І це не якщо це тед, то це гарантована якість. Там прям відбір, там дуже дорогі квитки, там це прям ух. Тедикси бувають різні. Вони бувають тематичні, TEDx вони бувають гарантований маленькі. гарантований формат, але не гарантована якість. Так, не гарантована якість. Бачите, ми серед іншого не просто цікавий, а ще й корисний подкаст. Клас. Дякую тобі за цю розмову. Дякую тобі. До зустрічі через тиждень. І для того, щоб не пропустити, треба поставити дзвоник.